Шановні сміляни, щиро від усього серця вітаю вас із днем нашого рідного міста. Висловлюю слова великої вдячності усім смілянам за любов та вірність рідній Смілі. Зараз не найкращі часи, та впевнений, що попереду нас чекає щасливе майбутнє і місто, що розвивається. Нехай у місті запанує суспільна злагода, взаємна повага та довіра, щоб з кожним подальшим роком Сміла розквітала, а в кожній родині панував затишок, мир, любов, достаток та добро. Нехай же зростає та процвітає наше улюблене місто. Давайте створимо успішну Смілу разом. Зі святом, шановні мої земляки!